пыталися якби нас морально загнобити, якщо так можна було сказати. А так, як медик, не мало значення у них там зазовувати чи ні. Просто як допрошували нас, їм зазовувам було інтересно розмовляти. А якщо він представився з якоїсь частини, я йому кажу Національна гвардія, він вже потеряв до мене інтерес. А якщо чує Азов, то в них глаза загораються і допрошують їх. Перший обмін, число не сповню, нас вже погрузили в автобуси з госпіталя. Ми їхали метрів 500 і сказали, що українська сторона відмовляється вас забирати. Ну, вони там казали, що типу, ми готові вас вже просто так віддати. Ну, звісно, ніхто в це не вірив, і нас обратно. Друга попитка була серед ночі, різко почали збирати списки, і в течені 10 минут зразу дали відбой. І третя – це успішна попитка. Ви в 4 утра підняли і вивозили нас. Слухали гімн Росії кожного ранку. О 6-й, потім о 8-й годині було шикування, перерахунок. Після цього ми ходили на прийом їжі. В обід прийом, десь після 2-ї. І ввечері так само, вечірні шикування для перерахунку. І теж вечеря, і все, більше у нас ніяких шикувань, нічого не було. Ну, в нашому, я ж кажу, на початку було 600. В бараків одному безпосередньо в будівлі. А потім трохи розгрузили і десь близько 300-350 чоловік заходили. А ліжко місць вистачало там? Так, да, матраси не було. Ну, калорійність безпосередньо тих продуктів, які нам давали, вона бажала бути кращим. Не вистачало глюкози, тому що такого, як навіть чай, він був без цукру. І постійно, якщо довго посидиш вставати, то було запаморочення. А так, просто підтримували життєдіяльність і все, щоб з голоду не померли. Ми коли мінялись, смотрели на них і смотрели на нас, тобто нас там кормили дуже плохо, маленькі порції давали. Три рази? Чотири рази, виходить, по 5-4,5-3 ложки їди, все на воді. То есть покушал ты с утра, 2 часа опять кушать хочется. То есть маленькие пропорции, кормили, унижали. Ну как унижали, то что мы террористы были у них. Вот этим типа мы стреляем, они не стреляют. Они пришли нас вызволять, только от чего, лишили меня работы, дома. Я им объяснял, и когда я им объяснял это, у меня пайка с каждым моментом моим словом уменьшалась.